Olympic standing, number 2 of the world ranking, number 6 of the Olympic standing, another Olympic standing, number 18 of the world ranking, number 33 of the Olympic standing. Ну от саме час і для останньої золотої дуелі в дисципліні кумі про людину. У суперниках у нього представник Азербайджану. Ну, не топ, він навіть не перший в Гурбанлі. Важливо, що Гогіта Арканія вкрай досвідчений спортсмен. Класне. В принципі, так намагається бути просто. І саме за рахунок досвіду він зараз і здобуває свій перший бал плюс 84 кілограми. Тут так майже сам продовжує пресингувати азербайджанин свого опонента. Йому треба щось придумати. Гогіта тут же намагається підступає азербайджанин, була спроба від нього закинути уражанин і досі наступає, але одним пресингом перемоги не здобудеш, пора вже. Але одним пресингом перемоги не здобудеш, пора вже. Одне очко, так. Так і є, рахунок 1-1. Асімана. Знову ж таки, підступає азербайджанин. Вже упродовж кількох років. О, удар на удар, цікаво. О, удар на удар, цікаво. Цікаво, напружена має бути кінцівка в цій дуелі. Знову ж таки, азербайджанин намагався, по-моєму, одночасним ударом і рукою, і ногою дістати свого опонента. Знову ж таки, азербайджанин працює руками, всім тілом, а Гогіта працює головою. В цьому принципова різниця між хорошим спортсменом та висококласним спорт. Це 3-1, перевага у 2 бали на користь Арканії. І 2 бали на користь Арканії. І претендував на 2 бали за удар по тулубу. Тримаємо на суддівське хантей і випадок, коли клас б'є і силу, і майстровий. Прощаюся, надалі дивіться повтори зустрічей за участю українців. Це будуть бронзові на YouTube-каналі XSport.ua.